Як влада Маріуполя планує відбудувати місто після його деокупації? І що про це думають місцеві жителі? Що обіцяють маріупольцям окупаційні чиновники? І що вони зараз будують у місті? Якими можуть стати міста Донбасу після війни? І якою буде демографічна ситуація на Донеччині і у Приазов'ї? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На відновлення Маріуполя знадобиться близько 20 років. Про це 30 березня заявив міський голова Маріуполя Вадим Бойченко в ефірі телеканалу «Фрідом». За його словами, два місяці повноцінної агресії з боку Росії минулого року зруйнували половину міста. Міський голова зазначив, що мерія міста вже працює над планом першочергових кроків після звільнення Маріуполя. В інтерв'ю Радіо Свобода, опублікованому 13 квітня, Вадим Бойченко зазначив, що швидке відновлення комунальної інфраструктури у Маріуполі коштуватиме 14 мільярдів гривень. Є дві частини. Тобто ми з вересня місяця працювали над тим, щоб сформувати план швидкої дії нашої, тобто комунальні підприємства, освіта, медицина має відновитися в місті Маріуполі. І що для того треба зробити? Там ми взяли 12 напрямків і порахували, що ми маємо зробити там з водопостачанням, з електрозабезпеченням, з теплозабезпеченням, і скільки це коштує. 14 мільярдів гривень. Швидке відновлення – це вода, це тепло, це світло, це комунальний транспорт, це от швидке відновлення. А якщо ми кажемо про розбудову міста, тобто відродження міста, то інші гроші треба, щоб відродити те, що сьогодні знищила російська армія в місті Маріуполі. Є у вас уявлення, яка це цифра? 14,5 мільярдів євро. Тим часом призначений Росією так званий голова Маріуполя Олег Моргун пообіцяв щомісяця відновлювати щонайменше 100 приватних будинків. Із такими темпами на повне відновлення приватного сектора йому знадобиться 25 років, пише маріупольське видання 0629. Моргун зазначив, що вже начебто понад 100 місцевих жителів зайняті у відновленні житлових будівель, і кількість будівельників необхідно збільшувати. Журналісти видання 0629 нагадали, що раніше Моргун повідомляв, що за підрахунками окупаційної влади з 40 тисяч приватних будинків повністю або частково зруйновано 32,5 тисячі. Крім того, так званий очільник Маріуполя 24 лютого повідомляв російському виданню РІА Новості, що у місті вже начебто здали 1500 нових квартир. Окупаційна влада планує знести понад 400 багатоквартирних будинків. Їх хочуть демонтувати цього року. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко 23 березня повідомив, що у місті активно зносять житловий мікрорайон Кірова. На думку посадовця, це пов'язано з отриманням московськими забудовниками бюджетних коштів на будівництво під іпотеку. З урахуванням небезпеки, будівництво начебто планують саме за кошти російського федерального бюджету з поверненням через іпотеку. В іншому варіанті будувати відмовляються, бо великий ризик втрати інвестицій через деокупацію Маріуполя, написав радник міського голови. У Маріупольській міській раді 23 березня повідомили, що російська пропаганда продовжує розповсюджувати фейки про відновлення життя у місті. Але насправді воно продовжує бути майже повністю зруйнованим та понівеченим. Тисячі будинків так і залишаються пошкодженими від російських снарядів та непридатними для життя, написали у телеграм-каналі міської ради. Міський голова Маріуполя Вадим Бойченко зазначив, що для картинки російські окупаційні сили побудували кілька будинків без фундаменту. Проте не зупиняються у нищенні Маріуполя. Очікуючи контрнаступ Збройних сил України, вони поступово доруйновують пошкоджені ними ж будинки, ховаючи сліди своїх злочинів, додав Бойченко. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко у коментарі новинам Приазов'я розповів, що окупаційна влада не проводить глобальної і скоординованої відбудови міста. Ну, якщо брати одразу з побудованого, то вже побудували близько 30-35 будинків, якості вони різної, з одного боку, з іншого однакові. Тобто будинки різного поверху, від 3 поверхів до 9 поверхів, 3-5-9 по різних районах міста. Якість, ну, якщо казати, порівнювати з українськими стандартами, наприклад, да, то це економ-мінус, я би сказав, тому що, ну, якось погана, це точно як в кращому випадку, як радянські бетонні оці 9-поверхівки,
приблизно так. Тому якості точно там немає. Однак навіть те, що вони будують, воно ж ніяк не має ніякого співвідношення до того, що вони демонтують і зносять. Вже демонтовано понад 350 будинків, наближаємось до цифри 400 будинків. Тому ну, ніякі темпи там не здожануть. У деяких будинках окупаційна влада проводить ремонтні роботи, розповідає Петро Андрющенко. Дивним чином обрані будинки, які ремонтуються. Є будинки, які дійсно після втручання, після пожарів, і їх чомусь не демонтують, а починають ремонтувати, при тому, що там дуже велике питання, особливо якщо пожежа була понад 2 тижні, будинки після сонцепіоку, то чи вистоїть він після відновлення, сама конструкція, власне. От, експертиза зрозуміла, на хто не робить. А з іншого боку, є будинки, які абсолютно не мають ніяких втручань, не пожеж, і їх теж віддали під капітальний ремонт, тобто роблять. З якого переляку, не зрозуміло, в принципі. Тому, ну, от, якийсь хаос, да, відбувається. Крім того, окупаційна влада не злагоджує між собою комунальні комунікації районів міста, каже радник міського голови. Не можна будувати район, а потім якось їх між собою конектити. Ну, наприклад, є така важлива річ в місті, да, не працююча каналізація фактично. То вона не працює і все лайно, відверто кажучи, да, йде в море. Фактично. І забувають далі каналізацію. Тобто, якщо можна набудувати, якщо ти до непрацюючої каналізації доєдуєш нові будинки, не будуючи каналізацію. Ну, тобто, дуже показові речі насправді. План відбудови Маріуполя, який розробляє українська влада, буде готовий найближчими місяцями, зазначив посадовець. Гроші на його втілення планують отримати з репарацій, міжнародної допомоги та від великого бізнесу. Гроші шукати ми вміємо, працювати з ними вміємо, ефективно їх витрачати вміємо, тому думаю, що у нас не буде проблем з міжнародними фінансовими партнерами. Вже, власне, є домовленості. До речі, існує окремий фонд відновлення Маріуполя, Міжнародному банку, Світовому банку. Тому є там окремий фонд відновлення України, є окремий фонд відновлення Маріуполя. Тобто ми над цим почали працювати, команда мера, ще з березня, з квітня минулого року, з самого початку, коли стало зрозуміло. Тому я думаю, що все вдасться. Зрозуміло, що це не буде легка прогулянка, це важка праця. Не всі маріупольці повернуться додому, вважає Петро Андрющенко. Втім, демографічна ситуація може змінитися на всьому Донбасі і Приазов'ї. Карта демографічна, в першу чергу, карта Донецької області, Луганської області, Приазов'я загалом. Вона тепер буде трохи інша після деокупації і звільнення нашої землі. Тому що, якщо подивитись, ну, наприклад, на карту Донеччини, да, Мар'їнки немає вже фактично. Бахмуту, ну, теж таке собі дуже спірне питання, чи він існує як місто, як і Маріуполь, да? Далі там Авдіївка, і це ще не кінець. Тому я думаю, що ми побачимо певну міграцію і людей серед області, да, з Донецької області, в тому числі в Маріуполь, тому що ми розуміємо, що одразу одночасно відбудувати всі міста і містечки, мабуть, що неможливо, тому будуть якісь точки пріоритету, зрозуміло, що Маріуполь одна з таких точок, мені здається, всім це зрозуміло. Петро Андрющенко сподівається, що після відбудови Маріуполь стане молодим інноваційним містом. Ми маємо на меті будувати вже молоде місто, таке, щоб воно було інноваційне, щоб воно було айтішне, не знаю. Тобто, щоб молоді люди мали змогу приїхати, жити в нових красивих будинках, дистанційно працювати, це нормальна практика, да? Поруч море, комфортна інфраструктура, то чому ні? Власне, і на цьому, я думаю, що буде, зокрема, зосереджено відновлення Маріуполя, тобто відбудова Маріуполя, саме перебудова вже сучасне європейське місто, саме креативний кластер, інноваційний кластер, молодість, молода кров. Маріуполю буде потрібна молода кров. Депутат Маріупольської міської ради Дмитро Забавін зауважив, що відбудова Маріуполя можлива лише після того, як місто не будуть загрожувати російські обстріли. Я думаю, що процес відбудови деокупованого українського Маріуполя почне приблизно десь 3-6 місяців після того, як з боку ворога не буде
пострілів, не буде руйнації нашого українського Маріуполя. Це кілька факторів. Повністю вигнати окупантів не за тон, тому що, на жаль, від кордону країни-терориста до Маріуполя всього 40 кілометрів. Ну, тобто далекобійна артилерія може стріляти навіть з території країни-терориста по Маріуполю. Тому це питання потрібно вирішити, і я бачу тут декілька шляхів. Або відтиснення ворога навіть за межами його кордонів, або у відповідь на обстріли української території після деокупації повинна бути 5-10 разів інтенсивніша відповідь на ворожі обстріли. Тільки це спонукає ворога припинити той геноцид, який вони розпочали над Маріуполем рік тому, більше року тому. Заяви окупаційної влади про відбудову Маріуполя Дмитро Забавін називає пропагандистськими і вважає, що вони спрямовані на російське населення. Якщо навіть офіційні програми окупантів, які вони там понаприймали, по-перше, в них навіть є нестиковки великі у будь-які вони реконструюють. Вони там перепутали філармонію, перепутали з драматичним театром. Ну, тобто вони навіть самі не розуміють, що вони роблять. Друге, вони там будують нібито певну кількість багатоповерхівок, щоб розселити там людей. Але якщо порахувати за 2 роки окупації, вони планують здати близько 60 багатоповерхівок, але не великої важності. Тобто там десь 3-4 поверхи. 3-4 поверхи десь там 9-поверхових будинків, які були. Навіть за їх програмами в них піде від 30 до 50 років, щоб стільки житла, скільки його було потрібно, скільки його було до повномасштабного вторгнення терористичної держави. Також депутат розповів, хто саме зараз займається побудовою будинків в окупованому Маріуполі. Ті маріупольці, які залишилися і які чекають на деокупацію, розповідають нам такі історії, що коли їдеш у громадському транспорті, так часто ти живеш не в Маріуполі, тому що людей азіатської зовнішності там зараз більше, ніж корінних мешканців. В Маріуполі з 500 тисяч мешканців залишилось приблизно 100 тисяч людей. І ще приблизно там 50-100 тисяч – це мігруючі робітники, окупанти та інші різні підсобні робочі, яких завозять окупанти. І навіть там жадібні окупанти, що постійно зменшують маржу заробітку підрядникам, а підрядники у свою чергу кидають робітників. Були зафіксовані випадки по 3-4 місяці невиплати заробітної плати. І відповідно далі якість робот. Вона і так була погана, а вона ще погіршиться, тому що мало хто їде працювати там. Кваліфікований робітник не поїде працювати, коли знає, що затримка по заробітній платі 3-4 місяці. Це новини при Азові. У цьому випуску про те, що відбувається зараз у Маріуполі і як українська влада готується до його відбудови після деокупації. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Головна редакторка видання 0629 Анна Романенко розповіла нам, що серед маріупольців є різні думки стосовно відновлення міста. Частина маріупольців вважає, що нинішня влада не має займатися планами відновлення Маріуполя. У них немає довіри до нинішньої влади, і вони вважають, що якийсь
інший склад цієї влади має думати про майбутнє. Але є частина людей, які переконані в тому, що взагалі розмовляти зараз про майбутнє міста, коли воно ще окуповане, недоречно. Моя особиста думка, і є певна частина людей, які також згодні зі мною, це те, що розробляти план віднови потрібно. І потрібно вже зараз. Чому я так вважаю? Тому що коли ми зайдемо у місто, то ми маємо діяти дуже швидко. А для того, щоб діяти швидко, потрібно не просто мати план, потрібно мати конкретні проєкти. Да? То ніхто не буде прокладати нову каналізацію без проєкту. Ніхто не буде розраховувати якийсь новий мікрорайон замість демонтованого вже там зараз росіянами, якщо нема проєкта. Виготовлення цих проєктів – це довготривалий час. Щодо ключових об'єктів у місті, потрібно буде робити дослідження громадської думки, вважає журналістка. Зокрема, це стосується драматичного театру. Певна частина містян хоче, щоб все було так, як до війни. І тому театр треба відновити, і тому проспект, центральну частину міста треба відновити і зробити от так, щоб воно було як до війни. Але я думаю, що конкретно моя думка щодо театру, я вважаю, що на місці страшного злочину, де ми не знаємо точно, скільки людей померло, загинуло, і це величезна трагедія. Там не може бути нічого, окрім меморіалу. Можливо, що саме це місто мало б стати таким, знаєте, центром меморіальним взагалі за загиблими в Маріуполі, тому що це місто завжди притягувало людей, і я вважаю, що наша місія, як тих людей, хто вижили, хто мають зв'язки з цим містом, і ми маємо забезпечити пам'ять за кожним загиблим в Маріуполі, і щоб вона, ця пам'ять, була дуже видна з будь-якої точки міста. Анна Романенко розповіла, що будинки, які зараз будувала окупаційна влада, не заселені повністю. Є питання і до якості цих будинків, каже журналістка. Ті темпи, з якими заливалися фундаменти в Маріуполі, і вони не вистоювались, не давали їм часу для того, щоб вони вистоялися за технологіями. Такі фундаменти можна робити тільки з дуже високоякісних марок бетону, високих сортів, як вони кажуть. І для того, щоб такий бетон зробити, треба дуже дорогі марки бетону, а потім спеціальна техніка для перемішування. Так от, такої техніки в Маріуполі немає, як і немає високих бетонів. А це означає, що для такого будинку, для фундаменту використовують звичайний бетон, який без усадки вже там через 2-3 роки, а може і швидше, почне просто сипатись. Анна Романенко зазначила, що жителям, які заселяються до нових будинків, не надають право власності на це житло. Тобто вони не можуть ним розпоряджатися. Точно відомо, там я знаю, що один колишній мій колега, оператор місцевого телеканалу, він отримав ключі від квартири за те, що дав згоду на зйомки фільму там пропагандистського, де він звинувачував українську армію, тому що вона розстріляла його будинок. І от за це таку лояльність йому надали ключі, він там живе. Там є люди, які працюють в адміністрації окупаційній на різних посадах. З різною ступенью лояльності, я так розумію, але інших людей там немає. Мені здається, що вони використовують ці квартири от як преміальний фонд для людей, яких треба якось заохотити до співпраці. Журналіст Денис Казанський зазначив, що деякі населені пункти на Донбасі зруйновані вщент, і Росія навіть не обіцяє, що буде їх відбудовувати. Наприклад, вже заявили, що не будуть відбудовувати Попасну, яка зруйнована на 90%. Я думаю, що про деякі селища вони взагалі не згадують, бо окрім міст досить великих, є ще селища, шахтарські селища, які, в принципі, і були насправді раніше депресивними, бо там шахти вже не працювали. Вони зруйновані вщент, це, наприклад, як там Врубівка, да, на Луганщині, ну їх там багато. І, в принципі, про них ніхто нічого не каже, тому що зрозуміло, що їх ніхто не буде відбудовувати. Щодо інших міст, вони обіцяють, ну, наприклад, як з Соледаром, от вони визнали, що він повністю зруйнований,
але кажуть, що вони будуть його відбудовувати. Ну і так про інші міста вони також кажуть, але те, що ми вже бачимо, наприклад, там Сєвєродонецьк, Рубіжне, ну вони фактично закинуті і ніякої там відбудови не відбувається. У Росії не вистачить коштів для відбудови зруйнованих міст, вважає журналіст. Крім того, деякі населені пункти відновлювати недоцільно. Відбудовувати, а для кого? От населення Соледару, воно або загинуло, наприклад, або ну, більшість населення, відсотків 90, да, просто виїхали, кудись роз'їхалися. І, ну, скажімо так, більшість з них не повернеться. Це теж вже зрозуміло, бо ми маємо і вже досвід переселенців, які з 2014 року поїхали. Тобто, ну, якщо людям завтра не дадуть нову квартиру, да, вони не повернуться, тому що на відбудову, навіть якщо вона буде, підуть роки, люди вже на нових місцях десь куплять якесь інше житло, знайдуть нову роботу, хтось знайде там собі якісь там дружин, чоловіків, да? Тобто ну, не буде сенсу повертатися. Більшість людей, які виїжджають з цих руїн, вони не повернуться з різних причин. Комусь просто боляче буде повертатися. Хтось розуміє, що це вже не їхнє місто, тому що ну от Бахмут, да, він теж зруйнований вже сильніше за Маріуполь. І навіть якщо його будуть там відбудовувати, це просто буде інше місто. Обіцянки окупаційної влади відбудувати Донбас – це пусті слова, каже Денис Казанський. Вони, напевно, щось відбудують для картинки, як ширму. От в Маріуполі там якусь частину будинків, може ще десь. Але більшість вони просто не будуть відбудовувати, тому що там нема більше кому жити. В цих містах треба теж це визнати. Ну, відомо, за нашого життя вже не буде такої кількості населення, яка була до війни. Тобто в Маріуполі не буде 500 000, а в Сєвєродонецьку не буде 100 000. Це буде просто абсолютно вже інша історія. Я думаю, що незалежно від того, чи Україна найближчим часом поверне контроль над цими містами, чи вони будуть залишатися певний час там в окупації. Так чи інакше, це колосальний стрес. І той Донбас, який існував до вторгнення повномасштабного, він зник назавжди, його вже не буде. Журналіст додав, що Росія не опікується розвитком Донецька усі 9 років його окупації, і місто суттєво деградувало. Можете подивитися російських експертів, російських там навіть там прихильників війни, того ж Гіркіна там і так далі. Ви побачите, вони всі визнавали, що Донецьк перетворили на клоаку, на помийку. Це їхні слова, я зараз цитую. І воно, в принципі, це може підтвердити будь-який донеччанин. Тобто велика кількість, там, ну, місто втратило населення, знов-таки, я знову-таки кажу, що не буде Донецьк мільйонником, там, напевно, за нашого життя. Ми це не побачимо в найближчі десятиліття. Зараз наразі половина населення вже виїхала з Донецька. Там стояли, половина магазинів там були закриті, закинуті, в оренду здавалися, які ніхто не орендував. Тобто, ну, було видно, що місто дуже сильно занепадає, не через війну, через різні там економічні причини. Воно існувало банків, там фактично цілі галузі зникли, да, там, як раніше там була галузь фінансів, да, в Донецьку потужна. Це був такий фінансовий центр України, можна сказати. Да. Тобто багато просто зникло як клас, просто такого не було. І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини про Азов'я. Тримаємося. Ви слухали новини про Азов'я.